Про ситуацію в українській енергетиці, яка зазнала значних ушкоджень внаслідок останніх російських атак, ми поговоримо далі. До ефіру долучається Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Добрий день. Отже, в четвер от був черговий масований обстріл енергосистеми. Розкажіть, якими були його наслідки безпосередньо для ДТЕК? Для нас внаслідок обстрілів були пошкоджені дві станції, всі знаходяться на Західній Україні. В результаті обстрілів станції припинили роботу, блоки були суттєво пошкоджені. Наразі ми зараз розбираємо завали, дивимось, що ми можемо максимально оперативно запустити в роботу, що потребуватиме ремонту, відновлення, закупівлі обладнання. І паралельно з цим шукаємо, де його можна купити, яким чином привезти. Тобто ці об'єкти підлягають відновленню, я правильно вас розумію? Оскільки станція – це декілька блоків, то в результаті обстрілів рівень руйнації кожного з блоку – він свій. І деякі блоки можна відремонтувати, а деякі, на жаль, потрібно будувати, ну, по суті, з нуля. Угу. А щодо руйнування Трипільської ТЕС у Київській області, як воно вплинуло на електропостачання Київщини? Наскільки складною є ситуація в області зараз? Безпосередньо на Київську область руйнація Трипільської станції не вплинула, тому що у нас же єдина енергосистема і є можливість передавати електроенергію з інших об'єктів, які генерують електроенергію у Київську область. Були певні пошкодження мереж розподільчих внаслідок падіння уламків ракет, дронів. Наша компанія дуже швидко це відновила. А взагалом, після того, як Трипільська ТЕС перестала виробляти електроенергію, на певний відсоток знизилася просто подоступна потужність в цілому в українській енергосистемі, яка могла бути задіяна для генерації електроенергії для всіх українців. Угу. Ну, власне, ми тут підійшли до питання загалом ситуації в енергосистемі України. Яка вона зараз, де проблем у нас найбільше? У нас зараз дуже добра погода, не жарко і не холодно, тому споживання є мінімальним. По-друге, в результаті обстрілів, що ми маємо лише базову генерацію, яка забезпечує мінімальний, скажімо так, стабільний обсяг генерації. Якщо говорити про гнучкість системи, яка необхідна для того, щоб покривати споживання у пікові години, то тут якраз внаслідок обстрілів наші можливості суттєво обмежені. У нас є деякі можливості за рахунок гідрогенерації забезпечувати пікові години. Є імпорт, є аварійна допомога, але по мірі того, як буде збільшуватися навантаження на енергосистему, тобто споживання буде рости, чи це буде літній максимум, тому що дуже буде пекотно, або це буде зима, тому буде споживання рости. От якраз у ці моменти у нас будуть виникати, скоріш за все, дефіцит, який раніше покривався тепловими станціями, гнучкість забезпечувалась, а зараз, на жаль, такої можливості не буде. Угу. Пане Дмитре, ви мене чуєте? Чую. Ага, бо пропала картинка, але чути вас добре. Скажіть, а чи варто очікувати тоді влітку, коли почнеться спека і почнуть працювати кондиціонери у багатьох, відключень електроенергії? Така можливість дуже вирогідна, тому що не існує зараз в енергосистемі іншого способу, яким чином забезпечити балансування системи, яким чином забезпечити баланс між попитом і генерацією, пропозицією. Звичайно, будуть задіяні всі можливі джерела енергії, як в Україні, так і за кордоном, тобто, по суті, буде імпорт або аварійна допомога. Але якщо їх не буде вистачати, і, скоріш за все, їх не буде вистачати, то єдиний спосіб для оператора системи розподілу, який, по суті, для оператора системи передачі, тобто, по суті, для головного диспетчера країни, буде відключення споживачів. За графіком, для того, щоб не призвести до ще більшої біди, щоб не вийшла з ладу повністю не система, тому що якщо є перевантаження, то дуже вирогідна аварія,
і після цього відновитися вже буде значно складніше, ніж якусь годину чи дві чи три забезпечити відключення споживачів для того, щоб система була збережена у цілісності. А можливо, є якісь прості поради для людей, для українців, як допомогти нашій енергосистемі, як зекономити, в які години, можливо, не користуватися електроприладами, і навпаки, в які краще вмикати енергозатратні прилади? Звичайно, є. У нас в пікові години, це увечері і зранку, країна споживає на 30-40, а буває 50% більше електроенергії, ніж вночі. Тому чому? Тому що всі просинаються, включають чайники, включають інші прибори, електроприбори, користуються. І це нормально, це зрозуміло. Але якщо питання про допомогу, то якраз потрібно намагатися планувати, щоб у пікові години, коли різко виростає споживання, не включати всі можливі електроприбори, які є в квартирі чи в будинку, переносити, якщо є можливість споживання з пікових годин на нічний час. Якщо є можливість попрати вночі, будь ласка, включайте пральну машину вночі. Якщо є можливість зарядити електромобіль, якщо таки є, то, будь ласка, заряджайте його теж вночі, а не днем. І якщо є інші якісь потужні електроприбори, які ви використовуєте, будь ласка, теж вмикайте їх вночі. Про бізнеси, які теж, напевне, потрібно подумати, якщо є можливість переносити графіки споживання на нічний час, перебудовувати формат роботи підприємств, тому що для нас якраз буде дуже-дуже складно забезпечити гнучкість під час пікових навантажень через відсутність теплової генерації. Як ми можемо зробити, як легше для системи, просто менше споживати в ці години і трохи більше в інші. Ну, ми закликаємо теж наших глядачів дослухатися до порад. Я вам дякую, пане Дмитре, і за інформацію, і за ці без сумніву корисні поради. Я нагадаю нашим глядачам, це був Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК.